Стало відомо, як українські моряки, яких атакували російські військові, отримали поранення. Травми виникли через вибух після обстрілу катера «Бердянськ» з автоматичної корабельної артилерійської установки. Таку заяву зробив адвокат Сергій Бадамщин, зустрівшись у СІЗО з полоненими. Одного з моряків, зокрема, поранили в ліве передпліччя прямим потраплянням снаряду в катер. За словами адвоката, зараз наші хлопці почуваються краще. Нагадаю, що 25 листопада російські військові захопили три українські кораблі в нейтральних водах Чорного моря. Хоча в умовах СІЗО неможливо уявити, як проходити лікування і реабілітацію, наголосив Сергій Бадамщин.